Марафон добра. Комісований військовий 3-ї штурмової бригади Петро Скрипка вирішив пройти пішки 600 кілометрів, аби назбирати гроші на автівку для фронту. Чоловік вирушив 5 січня із Києва і вже подолав півдороги до Івано-Франківська. Юлія Корчевська розкаже всі подробиці. Його ноги не бояться складних маршрутів, очі бачили гори, а руки нищили ворога на українській землі. Петро Скрипка – боєць 3-ї штурмової. До війська чоловік пішов у перші дні Великої війни, маючи важку хворобу – розсіяний склероз. Зізнається, діагноз приховував, втім після року служби бійця комісували. Бригада несла службу на Донецькому напрямку, були на Бахмуті, і частина хлопців також приймала участь у звільненні Херсону. Саме з-під Бахмута, коли я був там, коли ми заступили туди, здоров'я дало про себе знати і мене комісували. А це стріми Петра Скрипки із різних міст України. Ветеран вирушив у марафон добра. Доброго дня! Слава Україні! Петро пішки долає сотні кілометрів. Дякую, дякую за підтримку, друзі! Так, йдемо, місимо сніг. 5 січня Петро вийшов зі столиці. Днями дістався в Вінниці. Так, ми у Вінниці, друзі. Ну, хто ж не знає Вінницю? Башня. Головна мета пішого марафону, каже Петро, зібрати кошти для 3-ї штурмової. На автівку і на кару, на вилучний погрузчик. Приблизно, якщо брати якісну техніку, то це 1 250 000. Спочатку водії пропонували підвезти чоловіка, проте нині вже впізнають. Це самий той Петро Скрипка. Так. Вітаю. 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 Я наблюдаю завжди. Ну що я можу сказати? Хочу пару копійок, як говориться, хлопцям там дати. Дякую. Щодня чоловік долає в середньому 30 кілометрів. Щойно темніє, спиняється на ночівлю. Весь цей час ось волонтери передають мене з рук в руки, повідомляють друг другу, що я йду там через їхню місцевість. Волонтери допомагають у дорозі, а ще дякують ветеранові за таку ініціативу. Хлопці дуже потребують все те, що потребують на передовій. Машини – це для них як розходний матеріал. Сьогодні вони є, завтра їх немає. От я просто дякую такій людині, яка ви самі бачите, як він йде, як йому тяжко йти. Це вже другий піший марафон Петра. Під час першого він зібрав 1,5 мільйона гривень на протезування побратимів. Перший марафон був Київ-Лісабон, але, на жаль, до Лісабона я не дійшов. За станом здоров'я я дійшов до Нюрнберга, до Німеччини. Це 2000 кілометрів було пройдено шляху. Далі Петро вирушить до Хмельницького, а кінцевою точкою марафону добра стане Івано-Франківськ. Жодних дедлайнів чоловік перед собою не ставить, бо головне не час витрачений на дорогу, а результат. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».